Далі наш наступний гість – Матвій Бідний, заступник міністра молоді та спорту. І ми будемо говорити про бойкот змагань з російськими спортсменами та білорусами. Чи спрацьовує цей інструмент? Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Але перш за все, хочемо поговорити про наші перемоги, наших спортсменів. Ми їх бачимо останнім часом чимало. Вони виграють на міжнародних змаганнях. А от що саме міністерство робить, аби створити якнайліпші умови для от виховання українців як спортивної нації? Ну, ви правильно зазначили питання, правильно сформували пріоритет, тому що сьогодні, як і сказав наш президент у своєму останньому посланні на День Конституції, що фізична культура та спортивне виховання – це одна з основ нашої національної безпеки. І сьогодні ми робимо все, щоб залучити якнайбільше наших громадян до здорового способу життя, незалежно від віку та, можливо, матеріального становища. І, в принципі, сьогодні, якщо говорити про масовий спорт, це наш першочерговий пріоритет, це засіб для багатьох українців впоратися зі стресом, покращити стан здоров'я. В принципі, знайти в собі сили сьогодні жити далі, захищати, відбудовувати нашу країну. Тому зрозуміло, що під час повномасштабної війни нам складно говорити про розбудову якоїсь інфраструктури, але ми активно працюємо в регіонах по тим напрямках, що її потребують мінімально. І от, зокрема, цього року ми запустили 18 клубів бігу та скандинавської ходи. Це найбільш доступний напрям заняття. Він дуже такий фановий, знаєте, він дозволяє... В таких клубах швидко формуються ком'юніті, люди зближуються, спілкуються на основі цінності здорового способу життя. І ми вже провели кілька забігів у різних регіонах. На багатьох я був, але найбільше мені запам'ятався забіг «Нескорена Буча», що зібрав більше як 500 тільки учасників змагань, а ще й вони прийшли всі зі своїми сім'ями. І там ми побачили, наскільки сьогодні люди кучили за святами і за здоровим способом життя, за подіями мирного часу, за всім тим, що пов'язано із позитивом, зі здоровим способом життя. Ми бачили, як вони виходили просто з своїх домівок, які нещодавно були фактично на передовій, які там були обгорілі, були зруйновані. Сьогодні вони вже відновлені. Люди виходили просто з прапорами, виходили з водою, бігунів вітати. І це надзвичайно позитивна історія. Я вважаю, що ми маємо працювати якнайбільше про це. Я хочу сказати, що ми активно працюємо над вихованням, фізичним вихованням нашого молодшого покоління. І сьогодні на наших заходах, що відбувається в рамках нашої програми «Активні парки, локації здорової України», ми залучаємо всі спортивні федерації, місцеві клуби з видів спорту, щоб вони там могли показати свій вид спорту, розказати, розповісти про себе та залучити дітей до своїх занять. І ми навіть відслідковуємо сьогодні статистику, наскільки після наших заходів в регіонах збільшується наповнення дитячих груп, дитячих секцій. І окремо треба сказати, що ми теж розуміємо відповідальність свою перед нашими героями, які сьогодні повертаються із фронту. На жаль, повертається іноді з суттєвими пораненнями, отримують інвалідність, і наша місія сьогодні забезпечити їх реабілітацію і долучити їх як до наших фізкультурно-здоровчих заходів, забезпечити їм адаптацію реадаптацію в суспільстві, а також ми залучаємо їх активно в нашу команду, і сьогодні з нами вже працює вже майже десь десяток наших героїв працює в рамках нашого проекту «Активні парки». Як члени команди, як координатори, ми постійно їх підтримуємо і хочемо, щоб їх було більше, щоб вони залучали своїх побратимів до здорового способу життя, до таких здорових цінностей. І теж дуже цікаво, що остання статистика говорить, що під час війни люди не стали навіть займатися менше спортом, да? А трошки все більша частка людей намагається отримати і знайти в здоровому способі життя, в заняттях спортом, додаткові сили для того, щоб боротися далі і для того, щоб, як я вже казав, відбудовувати нашу країну. Тому ми активно працюємо в цьому напрямку. Це правда по собі. Знаю, що це додає енергії і розвантажує мозок від такого, знаєте, поганих новин. Ви сказали про наших військовослужбовців, які або отримали поранення, або мають ампутації. І дійсно, вони в розмовах з ними, вони говорять, що це об'єднує і дуже підтримує. Це одна з найпотужніших реабілітацій для них. А які проекти ви, змагання, можливо, якісь по типу ігор нескорених будете проводити, плануєте?
Ну, дивіться, такі змагання, як ігри нескорених, Invictus Games, Warrior Games, це, ну, якщо це порівняти з звичайним спортом, це фактично спорт вищого досягнення. Тобто це, звісно, певний елемент реабілітації, але це національна збірна команда. От зараз на ігри нескорених буде їхати там 26, якщо не помиляюсь, спортсменів, які проходять тренування, які змагаються. Дуже важлива функція, але ми, Міністерство молоді і спорту, Центр спорт для всіх, ми зосереджені переважно над роботою з усіма, з населенням. Тому ми ж розуміємо, що в нас ветеранів, у нас не 26 і не 100, на жаль, і не 1000. І ми зосереджені на тому, щоб не на тому, щоб влаштовувати для них якісь змагання найвищого рівня. Ми налаштовані на те, щоб вони долучалися до наших регулярних заходів. А сьогодні, нагадаю, фактично в кожній територіальній громаді відбуваються заходи нашого фламандського проекту «Активні парки», де навчені координатори проводять заняття регулярно там на тижні по будніх днях. Вони працюють з населенням, вони залучають їх, вони там грають з ними, вони дають їм рекомендації щодо здорового способу життя, їх тренування особистих, да, які, ну, тобто це таке заняття фізичною культурою з ними. А на вихідних спільно з федераціями, спільно з тими суб'єктами, що є на місцях, вони проводять там спортивні заходи. І ми робимо все для того, щоб залучити їх на наші оці спортивні заходи, щоб вони, по-перше, долучалися до своєї спільноти. Бачили, що вони, ну, нічим від них не відрізняються, вони не слабші, а навіть іноді потужніші, сильніші. А знову ж таки, спільнота бачить своїх героїв, перед ними взірець, це об'єднує національної нашої гідності. Да, хочу да. розпитати тобто, вас ще про професійних спортсменів щодо їхньої участі у міжнародних змаганнях. Відомо, що Олімпійський комітет Азії запросив білорусів та росіян на Азійські ігри 2023. І за деякими оцінками 500 атлетів з Росії і Білорусі братимуть участь без будь-якої національної символіки. Наші спортсмени за таких умов, вони будуть брати участь у змаганнях? Ні, ну, в цих змаганнях не беруть участь наші спортсмени. Наші спортсмени нещодавно вибороли третє місце на загальній команді на європейських іграх. Тому що багато ліцензій, ви бачили, це безсумнівно великий успіх для нашої команди. І я дуже радий, що навіть в такий складний час наші спортсмени знайшли в собі сили, щоб якісно підготуватися і зробити такий тріумфальний виступ. Таке рішення дійсно було ухвалено Олімпійською радою Азії, і, ну, для нас це не новина. Розмови про це почалися ще в січні минулого року, коли росіянам і білорусам заборонили брати участь власне у європейських іграх. Тому деталі цього рішення вони досі там не оприлюднені, і коментарі азійських функціонерів вони дуже суперечливими є. Ми відслідковуємо ситуацію спільно з Національним олімпійським комітетом. І, в принципі, це спортивна подія, це комплекс регіональних першостей у різних елітних видах спорту. Нагадаю, що в більшості цих видів спорту на рівні федерації заборонена участь росіян і білорусів, тому на азійських іграх їх там також не має бути. Окрім того, в азійських національних федераціях теж росте невдоволення, тому що кількість ліцензій, вона дуже суворо обмежена, і не всі азійські федерації з видів спорту, вони готові ділитися цими ліцензіями з представниками країн-агресора. Окрім того, хочу сказати, що ми дуже активну роботу проводимо щодо інформування міжнародних федерацій стосовно тих спортсменів, які не відповідають навіть тим умовним критеріям Міжнародного олімпійського комітету, які вони висувають, тобто вони є законтрактованими там збройними структурами, силовими структурами країни-агресорки. Тобто ви ведете свою таку дослідницьку роботу, так, щоб виявити? Обов'язково, так. Да, в нас на сайті є більше 380 атлетів, функціонерів на англійській мові. Ми це викладаємо в себе на сайті, а також окремо повідомляємо і наполягаємо. Можна буде ознайомитися з цим переліком. Звісно, пане Матвію, я вам дякую за те, що ви знайшли час і доєдналися до нас. І за вашу розповідь, і за роботу. Дякую вам. Це був Матвій Бідний, заступник міністра молоді та спорту.